Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю в них відеогляди. І сьогодні буде букхол відео, тобто сьогодні я вам покажу книги, які я купила за останні декілька місяців, точніше за останні 2 місяці. Я не знімала кожного місяця окремий звіт з покупками, оскільки книжок не так же й багато. Нещодавно я закінчила Book Challenge UA, відповідно читати почала трошки менше і книжок почала купувати відповідно теж, оскільки не бачу сенсу купляти книги і не читати їх. Отже, давайте одразу ще почнемо. Книги, до речі, я погрупувала на 3 категорії. І перша з них – це замовлення від клубу сімейного дозвілля, яке робив мій Дмитро. Він вирішив нарешті почати читати книги, зареєструвався в клубі. Там дуже гарна акція, якщо тільки реєструєшся, то маєш змогу купити книги до 20 гривень. І ось, власне, його вибір, який я теж обов'язково прочитаю. Це «Макський друг небратній». Толком ще не знаю, власне, про що, окрім цього, що це протистояння між Україною та Росією з давніх давен до сьогодні. «Макський друг» пробує нам пояснити, в чому, власне, криється причина нинішнього конфлікту з Росією. Не знаю, чи сподобається чи ні, але загалом Кідрук – це вже наш улюблений сімейний автор, тому, думаю, залишимось задоволені. Наступна книга – це Володимир Войнович «Москва-2042. Антиутопія». Автор розповідає про Москву 2042 року. Насправді, Москва є столицею так званої країни Москореп. І сама країна обнесена залізобетонною стіною. Це все, що я поки дізналася з анотації про книгу, але думаю, що залишусь задоволеною, оскільки «Антиутопія» – це моє все. Клуб сімейного дозвілля нам додачу поклав Тараса Шевченка. Поеми та поезії Тараса Шевченка ніколи багато не буває, отож дякую клубу сімейного дозвілля за цей подарунок. Наступна партія книг – це книги, на які я ще не робила огляд. І перша книга – це «Сховище. Щоденник у листах» Анни Франк. Дізнаюсь, цю книгу прочитати я хотіла вже дуже-дуже давно, але все ніяк не доходили руки. Отож, як тільки я побачила, що видавництво «Віват» планує видати український переклад цієї книги, не могла себе втримати, і ось вона у мене у руках. А про що, власне, книга? Це справді щоденник у листах 14-літньої дівчинки. Анна Франк за походженням єврейка. І у 40-кових роках їй доводилось разом зі своєю сім'єю переховуватись. І 25 місяців Анна Франк разом зі своєю родиною перебували у сховку. Власне, цей щоденник і написаний практично весь цей період, поки вони перебували у сховищі. Знаєш, книга непроста, особливо коли знаєш історію Анни Франк, особливо коли знаєш, чим це все власне закінчилось. Тому, правда, ще не зробила повного огляду, чекайте його, але уже наперед вам рекомендую. І ще хочу сказати, що прочитала я цю книгу десь буквально нога в ногу, як вийшов огляд «Люди вишневий цвіт» на цю книгу, обов'язково залишу внизу посилання. І поки можете переглянути його, тому що, правда, вона сказала все те, про що я думала, коли читала цю книгу. Наступна книга – це «Бібліотека душ. Немає виходу з дому дивних дітей». Знаєш, перші 2 частини цієї книги я прочитала ще у піратській версії, давним-давним-давним-давно десь скаченою. І я, звичайно, розуміла, що я щось втрачаю, але коли я тримала в руках 3-ю частину, то зрозуміла, власне, що. Книга дуже-дуже гарно оформлена, ці прекрасні малюнки, так, вони є в електронних версіях, але виглядають вони зовсім-зовсім по-іншому. І правда, книга варта того, аби бути на полиці, бо вона справді дуже-дуже гарна. Що стосується сюжету цієї книги, нічого поки сказати не можу. Знаю точно, що це заключна частина «Дому дивних дітей». Тут, власне, буде конкретна розв'язка, як Джейкобу вдалося усіх спасти. Нагадаю, про що, власне, ця серія – це «Дім дивних дітей», 3 частини. Джейкоб потрапив у дивний інтернат, де в ньому повно дивних дітей з дивними уміннями. До речі, нещодавно вийшов фільм на «Дім дивних дітей». Незважаючи на те, що режисером цього фільму був мій улюблений Тім Бертон, книга, як завжди, краще, отож читайте книги. Ще одна книга – це Курт Вонегут «Колиска для кішки». До речі, я навіть не переконана, що це покупка жовтнева, можливо, ще й вересні я її придбала. Мій улюблений Курт, що можу сказати, те, що я тепер почала розуміти людей, які говорили про те, що бійня номер 5 така легка собі наркоманія, тому що мені бійня зайшла як ніколи. Я прочитала її за декілька годин і була дуже-дуже прямо дуже в захопленні. Що стосується «Колиски для кішки», про що, власне, книга? У книзі журналіст робить невеличке дослідження і хоче дізнатися трошки більше про
творця атомної бомби. І, зізнаюсь, мені сама тема була цікава, але оця манера написання, аналогічно така сама, як у Біні номер 5, а тут мене, правда, трохи наштовхувала на такі дивні наркоманські думки. Отож, я нарешті зрозуміла усіх, хто говорив про те, що він розуміє Біні номер 5. Не менше, я залишилася задоволеною цією книгою. Детальніше, сподобалось мені чи не сподобалось, обов'язково чекайте оглядів. На останок це ДНК, Джадан, Кідрук, Фозі, Карпа, Винничук, Кокотюха і Рафаєнко. Я буду чесна, коли я цю книгу побачила в магазині, то я просто купилась на декілька цікавих авторів, подумала, що можливо це якась антологія. Це моя водночас і проблема, і радість те, що я дуже рідко читаю нотації до книг. Тобто я побачила якусь гарну обкладинку, цікавого автора, або десь побачила цю книгу перед тим, і обов'язково хочу її купити, незважаючи на те, про що вона, чи сподобається вона мені. Так ось, я вирішила, що це антологія. Була переконана в цьому до тих пір, поки не розкрила першу сторінку. Але ж ні, виявляється, це повноцінний твір. І вся історія заключається у тому, що в далекому майбутньому вчені нарешті змогли прочитати пам'ять нашого ДНК. І український студент викликався добровольцем, аби це зробили з його пам'яті ДНК. І тут 7 різних за стилем, за жанром, за навіть мовою написання історій, начебто його предків. І я зізнаюсь, книга дуже-дуже цікава. І мені здається, з певною якоюсь подвійною моралью. У всякому випадку, я її тут точно відчула. І остання група книжок – це книги, огляд на які я вже робила, але ще я вам їх хочу показати і, можливо, додати декілька слів. Ася Казанцева в інтернеті хтось помиляється. Огляд на цю книгу, аналогічно як і з першою книгою Асі Казанцевою, я вже робила, обов'язково залишу внизу посилання. Книга нам розповідає про найчастіші міфи, які можна побачити на просторах інтернету, які викликають дискусії про те, чи зробить пропаганда гомосексуалізму вашого сина геєм, або про те, чи справді гомеопатія цілюща, і взагалі, що це таке гомеопатія, з чим його їдять. А загалом книга дуже цікава, написана дуже цікавою простою мовою. Так, це не є якийсь там науковий довідник, в жодному разі не думайте, що ви прочитаєте Асю Казанцеву і станете прямо мега-мега розумними. І скажу по секрету, мені більше подобається перша книга з такою жовтенькою обкладинкою. Наступна книга – це «Тая Золотковська лінія зусилля». Тут є 3 головних героїв, кожної з них певні свої проблеми, і вони намагаються героїчно їх вирішити. Книга мені сподобалась, єдине хочу сказати, що 3 герої, у кожного з них таке насичене життя. Мені було трохи важко полюбити їх усіх, але тим не менш книга хороша. І наостанок «Невимушені» – Бабкіна, Лаюк, Лівін, Цілик, Чех. Я вже говорила про цю книгу і в своїх бажаннях до форми видавців. Я робила в неї конкретний огляд, теж обов'язково залишу посилання. І чомусь після цього огляду склалось враження, начебто я цю книгу насварила. Але насправді ні, я її не те, щоб дуже сильно сварила, я взагалі не планувала її сварити. Книга мені, правда, сподобалась, по-перше, своїм оформленням, покажу вам ще раз її такий прекрасний колір. Текст теж дуже цікаво оформлений. І ще мені дуже сподобалось це інтерв'ю в кінці з кожним автором. І загалом, мені здається, що нічого надпоганого я про книгу не сказала. Загалом судіть самі. Обов'язково теж послання залишу внизу. Такими були мої покупки останніх місяців. Сподіваюсь, ви собі теж приглянули якісь книги. А вам, як завжди, гарного тижня, гарних книжок на полиці і до зустрічі!